Архієпископ Онуфрій каже, що революція змінила українців. Вони ще більше повірили в свої сили. А також показала, що всьому авторитарному приходить кінець. Проте надто дорога ціна, заплачена за зміни. Це небесна сотня. Ми не маємо права будь-чим очорнити їх. Це є чиста жертва, це є праведники сьогодення. Це однозначно. Але другий момент, що йдуть погроми. Йде розправа над неугодними комусь людьми. А насправді йде уже осквернення. Тому не піддаватись на провокації, перш за все, радить духовенство Буковини. Напередодні Великого посту закликають до спільної молитви та сповіді. А також кажуть, що навіть ті, хто вчинив зло, мають право на покаяння. Головну фразу сьогодення – це є головна думка, це є прощення. Прощення. Той, хто тримає в серці ненависть, хто закликає до самосуду, хто закликає до якогось спротиву ще до нової крові, чинить тяжкий гріх. Повинні пам'ятати, що гріх треба ненавидіти, з гріхом потрібно боротися, але грішників потрібно любити. Господь наш Ісус Христос, якого грішники розіп'яли на хресті, тут же на цьому місці своїх страждань молиться до Батька Небесного, кажучи: «Отче, пробач їм, тому що не знають, що вони творять». Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.